За півгодини до початку судового засідання до будівлі суду приходить мати Діани Хриненко. У руках тримає портрет доньки. Це тривалий процес, в будь-якому випадку, це буде дуже довго, але в зв'язку з карантином, так як не дається більше доступ і не продвигаються швидше судові процеси, то есть люди возмущені і хочуть, щоб швидше це все як-то двигалося. Тому що то відпустка, то карантини, то ще щось, це все відлажується. А нам, як родственникам, це дуже тяжело і болезненно. Четверо родичів загиблої тримають плакат з написом «Вимагаємо пожиттєве вбивці». Сьогодні вперше приїхала, але буду ще приїжджати, отак рано. Якщо це буде потрібно, будемо їздити, поки не доб'ємося справедливості. На судове засідання знімальну групу не пустили через карантин. Дозволили залишити в залі суду камеру. Це вже не перше, і це я вже казав, що воно так і буде, тому що об'єктивно так сложилося, що нема що слухати, оце це видно. То не буде присяжно, то ще колись не буде. Ну, головне у нас, я хочу загостити, як сказав прокурор, увагу суду, що сроки, то йому ж сидіть на... От яка проблема. Проблема проста. Людина сидить за ґратами. У нас сьогодні нема, позавчора нема, прокурор би там не думає. Підозрюваний каже, дівчину не вбивав. Чому підозрюють його, відповів так. Тому що треба був хто-то. Тривало засідання півгодини. Не прийшов ще один, прошлий раз. І цей раз з один із присяжних, який головний. Дуже знак, великий знак питання. Для них це легко, а для нас це тяжело. Звинувачується у декількох злочинах, значить, одна з яких завмисне вбивство, поєднане зі зґвалтуванням. Ну, санкція статті випадку доведеності вини передбачає можливість призначення покарання від 10 до 15 або довічне позбавлення волі. Каже, засідання перенесли на 20 липня. Олександра Ільченко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.